Я тоді вам сказав і знову повторю, що ви формулюєте свої питання, в принципі, виходячи з західної логіки, яка базується на тому, що називається Russia House. А ситуація інакша. Росія вже не має одноосібного контролю над цією ситуацією. Про яку ескалацію ми говоримо? Задіяні всі абсолютно типи озброєнь, від підводних човнів до стратегічної авіації. Це, до речі, перша війна, це точно перша війна, в якій абсолютно всі типи озброєнь були використані вже. Тож, моя відповідь проста. Не треба формулювати самі питання і логіку треба трошки змінювати. Не все залежить і не все в руках Російської Федерації. Абсолютно не все. І не все в руках інших гравців на світовому, скажімо так, на світовій арені. Щось трошечки і від нас залежить.